змови від нашої святині, від нашої парафії, від нашого комітету церковному, хочемо владиці вручити орден святого Андрія Первозванного за заслуги перед нашою церквою. Ми ще раз вітаємо Владику, бажаємо йому Божого благословення, опіки Матері Божої. Подобні і всечесніші отці, подобні брати, монахи і сестри монахині, дорога святочна громада, дорогі виконавці цього духовно-мистецького дійства, щиросердечно вітаю вас з нашим українським християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! З приємністю, радістю прибув я до вас з апостольської столиці, з вічного міста Риму, щоб нарешті передати на постійне пошанування мощі святого апостола Андрія Первозваного у вашому храмі. Дякуємо Божій благодаті, що зібрала нас тут, з цієї прекрасної, великої духовної події, історичного значення, що апостол Андрій, який світло Божої благодаті нашим родинам, нашому народу і нашому уряду, і хай воно світить на всій нашій Україні, щоб ми були добрими Божими людьми і прославляли ця нашу, і це світло Божої благодаті, що передали нашим майбутнім поколінням.